перехідному переході. Тесла всередині вогів. Чи як це? Чарівне небо. Дубль 4. Музику, на жаль, включати не можу. Бо знову прилетить за авторські права. О, ми вже від'їхали від точки карти. А дивіться, щоб кашу тут у нас є. Можна камеру. Треба її було протерти перед тим, як їхати. О, класна штука. Ми зараз під'їжджаємо до машини і показую, скільки сантиметрів. Ну. Щось не показує. Не хоче, слухай. Або щось було? Зараз він зупинить, зараз він зупиниться. Зараз. Передню машину покажи. О, і тут покажи. О, 84 сантиметри. Зараз включили круїз. 86. 77 сантиметрів до передньої машини. Що Оля скаже, що вони знімають? Але Оля навіть не буде чути, тому що то все на серверах. А ні, то якраз на її комп'ютері. То все чути. Оля, привіт. То все чути. Оля, привіт. Дивіться, яке гарне небо. Воно ще чим раз, тим гарніше стає. Дивіться, як ніч заходить на день. Що люди не зроблять, щоб отримати монетизацію на каналі? Ця людина дуже хоче... Монетизацію. Дайте монетизацію. Є така кнопочка. Так, дивіться, навіть в Теслі немає фонарика. Оп, і нема. Можна було їхати швидше дороги, але нам, що, на жаль, треба записати 10 відео, і ми стоїмо спеціально в пробці. От. Скільки там вже? 2 хвилини. Що запиляє? Наступне.